що точно не треба відволікатися на заяви російського диктатора, тому що від того, що він оголосить мобілізацію або оголосить ще прийняття якогось указу в Російській Федерації, у нас в Україні нічого не зміниться, тому що ми розуміємо, що зараз стоїть на кону все, або ми переможемо Російську Федерацію, або вона окупує повністю нашу територію. Очікувано. 300 тисяч, як сказав Шойгу, мобілізують, то вже викликало таку дуже позитивну реакцію в Росії. Всі тікають, там, шукають шляхи, куди сховатися, ну таке інше. А ще дати зброю 300 тисячам людей, які не дуже хочуть воювати і не знають, за що там, гинути, то воно може і обернутися. Хто його знає?